Ну і далі говоримо про те, як там наші за кордоном. До розмови хочемо долучити Олену Демченко, українку, яка живе у Фінляндії. У цю країну вона остаточно перебралася на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Втім, навіть за кордоном не втрачає зв'язків з Україною. І там працює на перемогу і задля неї. Вітаємо пані Олено. Доброго дня, Україна. Рада, що запросили. Доброго дня, пані Олено. Розкажіть свою історію, як ви опинилися у Фінляндії, чому ця країна і чим саме там займаєтесь, так Ірина вже до вас підвелася задля перемоги України. Я приїхала в Україну у 2018 році. Чому я сюди приїхала? Ну, по-перше, у мене взагалі була завжди ідея пожити в Фінляндії, не в Фінляндії, взагалі десь пожити в іншій країні, в Європі, тому що до 35 років я жодного разу не виїжджала за кордон. І тому в нас дійсно була можливість, тому що мого чоловіка, бабуся, вона є фінкою, але ми не скористалися цією можливістю свого часу, тому що ми не планували переїжджати в іншу країну. Але коли його запросили на роботу, на контракт, він поїхав, а я залишилася в Україні, тому що ще я думала, чи варто мені їхати, чи ні. А потім все-таки вирішила, що треба змінити свою Троєщину любиму і Київ, спробувати пожити, тому що багато вже співвітчизників їздили в Європу і в інші країни. Я повторююся, нікуди взагалі ніколи не виїжджала. Взяла дітей, влаштувала їх в дистанційну школу міжнародну, яка знаходиться на Кловській. Ось 6 і 10 років було, і ми поїхали у Фінляндію. Приїхали у Фінляндію. Фінляндія мене зустріла тишою, відсутністю людей на вулиці. Ось, і, в принципі, так і почалася моя, можна сказати, інтеграція у Фінляндію. Що я робила? Ну, по-перше, в Фінляндії існує така програма для іммігрантів, тобто коли ти отримаєш перший дозвіл на проживання, ти можеш на 3 роки, в тебе є програма інтеграції у Фінляндії, тобто можеш вивчати мову і можеш отримати професію. Ось, я почала вивчати мову, звісно, що було це все складно. Це тривало 3 роки, це все було, якби, дуже важко, тому що важко змінювати. В Україні я була юристом, адвокатом Львівської ради. Ось, відповідно, і викладачем української мови. Тобто мені було важко якось займатися чимось іншим. І прожила я там десь 4 роки. Я прожила, намагалася інтегруватися. І у 2021 році, коли вже, тобто це корона, да, вже, я не знаю, закінчувалась вона чи ні, чи вона була тривала, я поїхала додому в Україну і вже зустрічала Новий рік, 22 рік, зустрічала вдома і вже всередині приймала рішення, що я буду повертатися. А можливо, влітку, тому що щоб діти закінчили школу, пані, тому що Олена, це теж таке. Може, я вас переб'ю. До того моменту ще ви підходите якраз вже до повномасштабного вторгнення до 22-го року. І про вашу допомогу українцям у Фінляндії ми ще повернемося, враховуючи просто те, що ви розповідаєте, що ви дуже довго у Фінляндії, фактично ви спостерігали до повномасштабного вторгнення і після широкомасштабного вторгнення трансформацію уставлення фінів до росіян. Так, тому що ми знаємо, що фіни фактично дуже так непогано ставилися до росіян, там поруч Санкт-Петербург і Гельсінкі, пряме сполучення. Як би ви охарактеризували цю трансформацію у ставленні до росіян у Фінляндії до 22-го року і після 22-го року? Ну, я вам скажу так, що трансформація зараз дуже помітна. В них була завжди скрита така нелюбов, насправді, до росіян, але це не впливало якось на зв'язки, так, на допомогу росіянам в різних грантах, там, організацію. І, звісно, що, тобто, вони їх не любили, так, там, називали, там, Руся, от, але, тим не менше, вони тісно з ними, якби, працювали, і все в них було добре.
Ну, а тобто тепер? Можу сказати. Але я можу хочу зазнатися, що тут українців було не так багато. Це теж дуже важливо. І просто не хочу перескакувати, сонце вийшло. Не хочу перескакувати, але ви ж зрозумієте, що вони вважали українців, що вони це по суті частина росіян. Ось і те, що ми розмовляємо російською мовою, так само вони не бачили в цьому якби різниці. Ось, а трансформація настала тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні. Ну, я можу зазначити, що насправді з 2014 року багато фінів є, були фіни, які підтримували Україну. Насправді вони бачили в цьому різниці, але це була дуже маленька кількість. А трансформація, ну, на даний момент це колосальна трансформація. Ну, по-перше, ми з активістами довели, що українці розмовляємо українською мовою, дуже багато послуг українською мовою. Перекриті кордони, да, росіяни зараз можуть їхати там через Сталін, здається, і дуже завжди жаліються, що в них така складна дорога. Тобто на роботу росіянам зараз дуже важко влаштуватися, так? Ну, тобто дуже складно. Далі, що в нас там є обмеження. Звісно, що гранти надають вони ще росіянам, не можу тут сказати, от що там таке якесь поліпшення вийшло, але вже не в такому якби об'ємі. Ось, ну, це з такого якби трансформу, відносини, звісно, що змінилися. А українцям легше влаштуватися на роботу, особливо після того, як Росія напала на Україну і багато українців або якась їхня частина з нас виїхали до Фінляндії. Чи легше влаштуватися на роботу, асимілюватися, знайти там якусь підтримку, можливо, з боку уряду, з боку самих фінів? Я можу сказати так, що з моменту повномасштабного вторгнення, коли почали фіни дійсно почали створювати робочі місця для робочі місця для українців, але я вам хочу зазначити, для українців, які знають фінську мову, так? Ну, тобто, хоча б трошки знають фінську мову, англійську, наприклад, і українську мову, так? І тобто це зазвичай люди, які вже жили, наприклад, такі як я, так? Тобто 6 років і більше або 4 роки і більше. Все ж таки для українців, так, звісно, що легше, їх залюбки беруть на роботу, ось, але це зазвичай низькокваліфікована робота. Так, я не можу сказати зараз, ой, так все чудово, і українців до сих пір важко, що ж робити, сонце світить, мене майже не видно, перепрошую. Ось, і тому до сих пір важко знайти роботу, тому що українці зазвичай знають в нас українську, яку мову ще? Ну, тобто українську і російську, так? Олена, а давайте поговоримо і про ваш такий внесок в боротьбу з російськими впливами за кордоном, в Фінляндії, зокрема. Чим ви, як ви долучилися до цього спротиву росіянам? По-перше, я хочу сказати, що я з 2015 року волонтер. Ось це, тобто, тому що є зазвичай, я чую там різницю. Я там стала свідомим волонтером з повномасштабного. Тобто, я свідомим волонтером стала з 2015 року. І звісно, що коли почалася повномасштабна війна, я взагалі збиралася їхати додому, і саме цей час там купувала квитки і так далі. Але доїхала тільки до польського кордону, чесно скажу, і вже там почала допомагати волонтерити і зустрічати людей, які їхали до Фінляндії. І відповідно, це перший мій такий був рейд. Я їх привезла до Фінляндії, тобто друзів, родичів. Це що стосується мене. Потім що почалося? Ми з товариством українців Фінляндії організували це перше, да, тобто така реакція за підтримки фінів, відповідно, українців, які тут довго жили, знали фінську мову, тому що це дуже необхідно. 98% фінів вони насправді говорять, ну, тобто вони дійсно говорять фінською мовою, не англійською, але просто добре її знають. І організували склад, тобто логістичний центр в центрі міста.
почали приймати там допомогу. Логістичний центр до сих пір діє. У нас не зупиняється тут безперервно, нон-стоп, просто в іншому місті. Так само у нас волонтери працюють, плетуть сітки, і допомога не припиняється. Потім був організований активістами також хелп-центр для допомоги українців і консультування українців. Саме з того моменту я почала саме волонтерити, не працювати, волонтерити, надавала допомогу українцям. У нас більшість, так би, як ви знаєте, де знаходиться Фінляндія, географічне розташування, да, хто в нас сусід – це Росія. Відповідно, багато українців – це Маріуполь. З окупованих територій їхали звідти, це така більшість, частина. І, звісно, що допомагали, консультували, знаходили житло. І я в тому числі приймала в цьому участь. На даний момент також я працюю, зараз не працюю, але працювала в ОБСЄ. У нас займалася місія, яка проходила, тобто ми, я була фіксатором, знаходила свідків, які давали свідчення про злочини Росії. Відповідно, знаходила їх, пропускала всі ці історії для себе, тому що щоб потім запросити їх на інтерв'ю. І вже надавалися свідчення, інтерв'ю. От вчора тільки мені вислали звіт про цей. Так, я сподіваюся, що... Я знаю роботу ОБСЄ, я все ж таки сподіваюся, що це дійсно буде ці свідчення, вони на щось повпливають, а не залишаться лише свідченням нашої історії. Ось, далі продовжую. Моя діяльність не зупиняється, тому що я особисто доначу, особисто повторюю, тобто на дрони, на розробку дронів. Також зараз підписалася для допомоги оплати оренди приміщення, там, я в мене так, є волонтери, яким я довіряю, Кірі Роткіної, тобто, ну, ось це, чим я якби займаюся. І, звісно, допомагаю українцям, які тут. Просто хочу, щоб ви зрозуміли. Тут я розумію багато, що говорять про закордонних українців. Але повірте, от, ну, можливо, з ким я працюю, це Херсонська область, да? Тобто з Мелітополя і Маріуполя. Ну, це люди, там такі історії, і те, що вони виживають і хочуть тут продовжувати, наприклад, просто жити, я не кажу, та? Тобто виходять пані з Олено, того, що вони пережили. Так? Що? Мусимо вас перебити, тому що далі так, у нас так. Починається випуск новин. Дуже дякуємо вам так. І, власне, за ту підтримку українцям, яку ви надаєте. Тримайтеся кубки, тримайтеся разом і повертайтеся в Україну, коли в нас все буде добре. Олена Демченко, так. Українка, яка нині мешкає у Фінляндії. Дякуємо вам за включення.